Польща зобов'язана збивати російські ракети над Україною. Таку думку висловив очільник Міністерства закордонних справ сусідньої країни Радослав Сікорський. Чим мотивує свою думку дипломат та як його заяву розцінили у самому відомстві? Детально про перспективу ухвалення цього рішення розкаже Ірина Іванова. Якби Варшава збила над Україною ракету, що прямувала у бік Польщі, це було б законною самообороною. У цьому переконаний головний польський дипломат Радослав Сікорський. В інтерв'ю Financial Times він розповів, що Варшава зобов'язана дбати про безпеку своїх громадян, навіть попри побоювання НАТО, бути втягнутим у війну. За словами міністра, що ближче російська ракета до польського кордону, то вищий ризик для появи жертв у самій Польщі. Членство в НАТО не скасовує відповідальності кожної країни за захист власного повітряного простору. Це наш конституційний обов'язок. Особисто я вважаю, що коли ворожі ракети прямують до нашого повітряного простору, то це було б законною самообороною, бо якщо вони таки перетнуть його, ризик, що уламки когось поранять, буде значним. Після публікації інтерв'ю речник польського міністерства закордонних справ Павло Вронський пояснив «Укрінформу», що сказане Сікорським залишається його особистою думкою, а не презентує позицію уряду. Мовляв, міністр має на увазі, що для захисту поляків потрібно використовувати будь-які можливості, а необхідність збивати ракети і дрони в повітряному просторі України належить оцінювати військовим у кожному окремому випадку. Проти застосування польської авіації заступник міністра оборони Польщі Павел Залевський. Країни Європейського Союзу не є сторонами війни. Польща виступає за. І тут ми згодні з українським урядом. Радикальне збільшення оборонних можливостей України. Вона повинна мати чим оборонятися і чим захищати свій повітряний простір. Водночас ми не розглядаємо в жодному форматі, а надто двосторонньому, того, що Україна очікує можливості збивати російські ракети чи безпілотники з території Польщі. Ми вважаємо, що радикальне посилення повітряної оборони України, на яке у Заходу, на нашу думку, є потенціал, повинне бути достатнім і не потребує такої підтримки з боку польської авіації. Російські дрони та ракети неодноразово порушували повітряний простір Польщі під час російських атак на Україну. Останнє таке сталося 26 серпня, під час найбільшого за всю війну повітряного нальоту. Тоді в польській армії підтвердили, що невідомий об'єкт, імовірно, безпілотник, перетнув їхній кордон. У небо здійняли три винищувачі, але ціль не знищили, вона зникла з радарів. На пошуки дрона відправили військовиків. Відтоді уточнення інформації про підозрілий апарат з польського боку не було. Україна і на рівні Офісу президента і уряду звертається до європейських сусідів з проханням працювати разом з українською ППО. За словами Володимира Зеленського, єдність союзників у небі добре зарекомендувала себе на Близькому Сході і повинна спрацювати в Європі. Ірина Іванова, Віталій Коваленко, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».